вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вітання, любі мої дорогі! Сьогодні на каналі «Сім нот свята» вітаємо з чудовим ювілеєм. З прекрасним 60-річчям, дорогу дружину, чудову матусю, люблячу бабусю та прабабусю Довбнич Олену Василівну із села Чумалєво. Вітають вас ваші найдорожчі у світі люди. Люблячий чоловік, донечка Мар'яна, зять Міша, ваші внуки Міша та Ваня. Вітає син Іван з невісточкою Людою та ваші внуки Ваня та Вікуся. Вітає донечка Світлана, зять Міша, а також внуки Михайло, Аліна, Василь та правнучок Денісик. Наша найкраща у світі мила матуся і бабуся. Сьогодні святкує разом з тобою вся родина, і ми від душі хочемо, щоб ясне сонечко завжди сяяло над тобою та всіма, кого ти любиш і ким дорожиш. Щоб кожен рік додавав тобі сили, натхнення, любові від найрідніших людей. Твоя посмішка так зігріває. Твої мудрі слова завжди допомагають нам вирішувати будь-які проблеми в житті. Твоя любов допомагає нам усім, і ми щиро хочемо, щоб ти завжди сяяла щастям, щоб щиро посміхалася, і щоб поряд з тобою був завжди твій ангел-охоронець, який береже тебе від усього поганого. А Господь хай дарує тобі завжди міцне здоров'ячко, злагоду в родині, радість за найрідніших і обов'язково мир та затишок у домі. Хай буде все так, як ви захочете, дорога Олена Василівна. І рідні та близькі сьогодні хочуть привітати вас ще й пісенним дарунком до вашого свята. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі рідня. І бажають всі много. Yeah.